Дефолту не буде. Нафтогаз переконав кредиторів перенести виплати за єврооблігаціями і навіть списати частину боргу. Про успішні переговори із кредиторами повідомив голова правління компанії Олексій Чернишов. Торік у липні «Нафтогаз» не зміг здійснити виплати за єврооблігаціями на суму майже 400 мільйонів доларів. Програму реструктуризації боргів «Нафтогазу» вже затвердив Кабінет міністрів України. Які аргументи спрацювали, кореспондент ТСА Дмитро Фурдак розпитував. Голова правління НАК «Нафтогаз України» не приховує радощів. Енергетичний гігант порозумівся з кредиторами щодо реструктуризації боргів компанії. Це дуже важливо для компанії, тому що відкриває можливості щодо альтернативного, в тому числі міжнародного, боргового фінансування. Це доступ до капіталу, це фінансове здоров'я. Йдеться про виплати за єврооблігаціями з термінами погашення у 2022 та 2026 роках. Деякі деталі розкриває фінансовий аналітик Денис Саква. Кредитори вимагали погашення всього до боргу, який був 335 мільйонів плюс купон. Домовилися набагато менші суми. Зараз ці 335 мільйонів, ну, за винятком цих 5%, які вони сплатять там після закінчення реструктуризації, вони будуть відтерміновані там на 25-26 років. Цей результат надішле позитивний сигнал для інвесторів, які побоюються вкладати в країну у війні, переконаний керівник компанії. Важливо, коли компанія демонструє фінансову стабільність та фінансові такі транспарентні, здорові речі, які зараз відбуваються в групі компанії «Нафтогаз». Тому реструктуризація єврооблігацій – це потужний крок вперед на шляху фінансового оздоровлення і можливості залучення міжнародного фінансування для розвитку, видобутку газу та нафти в Україні. Покращення перспектив для «Нафтогазу» відзначає і аналітик інвестиційної компанії Сергій Фурса. Зараз компанія виходить з дефолту, і це спростить майбутні перемовини про надання кредитів, наприклад, чи співпрацю з західними партнерами «Нафтогазу», якому дуже важливо співпрацювати з західними компаніями, як для розвитку бізнесу в Україні, так і для розвитку бізнесу стосовно зберігання газу в Україні. Переговори з кредиторами були вкрай напруженими, кажуть у компанії. Враховуючи, що Україна протистоїть повномасштабному вторгненню, інвестори не вдавалися до судових позовів чи арешту активів «Нафтогазу», але й свої гроші втрачати не хотіли. Зрештою, домовленості досягли, а фінансовий радник «Нафтогазу» висловив задоволення співпрацею. Робота, яку ми здійснили, має конкретний результат. Ми погодили план реструктуризації, і ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку. До липня планують у «Нафтогазі» дефолт остаточно скасують, і компанії буде легше залучати нові інвестиції. Довгострокові перспективи – це дуже позитивно. Продовжуємо працювати над зміцненням потужності «Нафтогазу», над зміцненням фінансової стабільності енергокомпанії. Дмитро Фурдак, Вадим Довбиш, Олег Савицький, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.